Сумській області успішно завершено реформування структури державного соціального страхування. Об'єдналися фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань і фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Тепер це єдиний фонд соціального страхування. З 1 серпня 2017 року розпочало роботу новостворене управління у Сумській області та 10 його відділень у містах і райцентрах. Нам вдалося зберегти разом із обласною радою, з адміністрацією ці відділення, тому що це дуже важливо. Чому? Ми бачимо, що створюються постійно в нас об'єднані територіальні громади, і сьогодні там, де великі територіальні громади, є рішення Міністерства соціальної політики і постанова Кабінету міністрів, щоб створити робочі місця в цих об'єднаних територіальних громадах. Де менші громади, там будуть просто представництва в окремі там дні, часи, де будуть теж приймати і застрахованих осіб, і потерпілих. У зв'язку із створенням Фонду соціального страхування України виникла необхідність в законодавчих змінах, тому запроваджені нові підходи щодо надання матеріального забезпечення та проведення страхових виплат. Єдиний документ визначатиме порядок фінансування страхувальників для проведення виплат застрахованим особам за рахунок коштів фонду. Страхувальники будуть надавати нам заяви розрахунки, і на підставі цих заявих розрахунків робочі органи будуть фінансувати страхувальників. Ми будемо перед цим перевіряти її чи до правильності нарахування застрахованим особам даного матеріального забезпечення чи страхової виплати. І будемо, якщо будуть якісь помилки, будемо рекомендувати страхувальникам усунути ці помилки і потім нам обратно надати вже правильний пакет документів. Фондом соціального страхування України заплановано на 2018 рік проведення перерахунку щомісячної страхової виплати, яка буде проведена 1 березня 2018 року. Відповідно до діючого законодавства, управління та його відділень, як і раніше, надаватимуть матеріальне забезпечення, страхові виплати, медичні та соціальні послуги застрахованим особам, потерпілим на виробництві і внаслідок професійних захворювань та членам їх сімей. Перш за все, ми обслуговуємо застрахованих осіб області. Це, тобто, працівників, які нам дають для оплати лікарняні листи. Це вагітних жінок, які будуть народжувати дітей, це чорнобильці, які працюють, і, звичайно, ті категорії потерпілих, які сьогодні отримали травму на виробництві. Таких людей до 3000 в області, які сьогодні на обліку одержують від нас допомогу. І, звичайно, сьогодні наш фонд має всі ті кошти для того, щоб і надавати допомогу потерпілим. Якщо взяти за 2017 рік, вже на сьогоднішній день до 300 мільйонів витрачено коштів на послуги цих всіх обох об'єднаних фондів. Що сьогодні важливо? Пройшло правління в листопаді місяці, де прийнято рішення, що кошти ходять за людиною. Якщо потрібно застрахованій особі чи потерпілому на виробництві отримати путівку на реабілітацію або санаторно-курортний заклад, то разом з фондом буде перелік санаторіїв, який вже ми сьогодні маємо. Людина вибирає, це більше 70 санаторіїв, які знаходяться в Україні, звичайно. Сьогодні на обліку в обласному відділенні фонду перебуває майже 58 тисяч страхувальників. Медичну та соціальну допомогу їм надає відповідний відділ. У разі отримання травми на виробництві до встановлення будемо групи інвалідності, фонд турбується про те, щоб попередити вихід на інвалідність. І за рахунок коштів фонду йде всі виплати, які всі витрати, які понесе потерпілий при лікуванні, оплачує фонд соціального страхування України. У разі встановлення групи інвалідності чи встановлення проценту втрати працездатності, фонд відшкодовує витрати на придбання ліків, на спеціальний медичний догляд. Він становить на сьогодні суму 3200, це розмір мінімальної заробітної плати, сторонній догляд,
його сума складає 50% від названої вищої майної суми – 3200. Побутове обслуговування в розмірі 800 гривень. З нового року збільшується мінімальна заробітна плата, звичайно, буде і збільшена ця виплата. Також за рахунок коштів фонду ми оплачуємо протезування, забезпечення засобами пересування – це кімнатні візки, вуличні, коляски. Також за рахунок коштів фонду потерпілі, за висновком медико-соціальної експертної комісії, мають право на отримання автомобілів. Також за рахунок коштів фонду потерпілі отримують ортопедичне взуття, у разі необхідності протезування, також забезпечуються засобами особистої гігієни. Також саме основне так у нас з метою попередження і профілактики ускладнень захворювань – це реабілітаційне лікування, санаторно-курортне лікування. Потреба в реабілітаційному чи санаторному лікуванні має бути підтверджена висновком медико-соціальної експертної комісії та індивідуальною програмою реабілітації. Згідно із законом, потерпілі на виробництві з третьою групою інвалідності мають право отримати безкоштовну путівку один раз на 3 роки, другої групи – 2 рази і щорічно першої групи. А за визначенням МСЕК, таку послугу за кошти фонду можна отримати за необхідності. У 2017 році реабілітаційне лікування в санаторно-реабілітаційних відділеннях санаторно-курортних закладів отримало 430 потерпілих. Як отримати це? Я ще знову ж сказала, висновок МСЕК і виписка береться із історії хвороби або амбулаторної карти потерпілим. І звертається потерпілий до відділення, де знаходиться на обліку, йому дається направлення, і відповідно їм же вибраним санаторно-курортного закладу, це така, як би сказати, нове, що діє у нас відповідно законодавство з 1 червня 2017 року, потерпілий за своїм вибором вибирає санаторно-курортний заклад. І направляється, відповідно, звичайно, медичних показань. Форма 070 видається лікарем. І саме основне, звичайно, профіль повинен бути, це той, який пов'язаний безпосередньо з травмою, яку він отримав на виробництві. Тобто зв'язок повинен бути. Він може лікуватися тільки по прямим наслідкам виробничої травми або ж професійного захворювання. Будь-який працюючий може отримати лікування за кошти фонду у будь-якому реабілітаційному відділенні санаторно-курортного закладу. А з 1 січня застрахована особа також має право самостійно вибрати заклад. Щоправда, прямувати туди можна одразу після перенесеної травми чи захворювання, безпосередньо із стаціонару. Це не санаторно-курортне лікування, а реабілітаційне лікування. Безпосередньо після перенесених за такими напрямки – це цереброваскулярна патологія, саме інсульти, інфаркти головного мозку, після інфарктів міокарду, оперативних втручань на магістральних судинах серця, також після перенесених оперативних втручань на органах шлунково-кишкового тракту, на органах опорно-рухового апарату, після оперативних втручань на органах сечостатевої системи, після гінекологічних захворювань, це буде з нового року у нас новий профіль, згідно якого можна буде направляти на реабілітаційне лікування. Також лікування можна отримати з 2017 року після бронхитів, запалень легень, але це все ж, звичайно, індивідуально. Всі ці потреби визначає лікуючий лікар, згідно висновку ЛКК, застрахована особа. Визначає також санаторно-курортні заклади, вона хоче отримати це лікування. І представник фонду, нашого фонду, за зверненням лікувально-профілактичного закладу або, другим словом, повідомленням лікувально-профілактичного закладу про те, що на лікуванні в тому чи іншому відділенні знаходиться застрахована особа, представник фонду особисто йде до застрахованої особи, надає йому інформацію про всі санаторно-курортні заклади, згідно яких, де він може отримати лікування, буде відшкодовуватися 600 гривень за один ліжко-день. Серед нововведень – виділення безкоштовних путівок не лише учасникам АТО, а й членам їхніх родин. Аби потреб у реабілітації було менше, великий обсяг робіт і запобігання нещасним випадкам на виробництві проводять страхові експерти. Ну, по-перше, це ми проводимо інформаційно роз'яснену роботу. Що це мається на увазі? Ми доводимо до керівників, до
працівників про необхідність створення належних умов праці на виробництві, тобто умови праці, які є нешкідливі, які є безпечні. Як ми це проводимо? Ну, семінари, наради, засідання в форматі круглого столу. Також ми створюємо тематичні радіотелепередачі, проводимо публікації в ЗМІ і також електронних виданнях. Ми розповсюджуємо серед роботодавців пам'ятки, попереджувальні знаки, нормативні правові акти, які діють на підприємствах. Допомагаємо у розробленні цих нормативних правових актів, положень, інструкцій, все, що стосується охорони праці. Обов'язково страхові експерти приймають участь у розслідуванні нещасних випадків, професійних захворювань, що такі стаються. Чому обов'язково? Тому що по їх наслідкам розробляються заходи на попередження подібних випадків у подальшому. І ми контролюємо виконання цих заходів. Страхові експерти надають консультації всім, хто цього потребує, в частині того, як застосовуються нормативні правові акти, які діють у нас в Україні. Ну, приміром, порядок розслідування нещасних випадків, проведення атестації робочих місць, складання карт умов праці, проведення медичних оглядів працівників певних категорій, ну і таке інше. Страхові експерти на певних підприємствах, де ми вважаємо, що там стан охорони праці належним чином функціонує, вивчають цей стан і впроваджують його на інших підприємствах. Так би мовити, поширюємо позитивний досвід профілактичної роботи. Страхові експерти є обов'язково членами комісії з перевірки знань з питань охорони праці, які проводяться як безпосередньо на підприємстві, так і в спеціальних навчальних закладах. Ми також проводимо перевірки з питань охорони праці. На жаль, починаючи з 2014 року був введений мораторій, але на сьогодні скінчились дії окремих норм законів України, яким були введені обмеження перевірки, а інших законів ще не надійшло, тому ми плануємо на 2018 рік проводити ці перевірки. Хотілося б сказати роботодавцям, щоб вони розуміння відносили до наших страхових експертів, які приходять на перевірки, тому що ми є радниками, консультантами, тобто помічниками, і ми стараємося допомогти створити на робочих місцях ефективну систему управління охорони праці, щоб запобігти виникненню професійним захворюванням, нещасним випадкам і зберегти життя і здоров'я працівників. Відповідно до базового закону про обов'язкове загальнодержавне соціальне страхування, однією з основних функцій фонду є контроль за порядком використання коштів. На сьогодні він здійснюється шляхом планових та позапланових перевірок. На рівні виконавчої дирекції обговорюються питання щодо необхідності змін форми та предмету таких перевірок. На сьогодні зусилля контрольно-перевірочної роботи планується направити більше на проведення, так сказати, електронних перевірок порядку призначення та нарахування матеріального забезпечення застрахованим особам, що на меті своїй має значно скоротити кількість саме виїзних перевірок страхувальників і, можливо, до їх повної відміни. А також зміни стосовно більш дієвого контролю за порядком видачі та продовження листків непрацездатності застрахованим особам, саме закладами охорони здоров'я. Ми не знаємо, наскільки скоро це станеться, але ми також на це розраховуємо, тому що ми насамперед стоїмо на захисті застрахованих осіб, хоча ми являємося також контролюючим органом. Сьогодні вже відповідними структурними підрозділами виконавчої дирекції готуються необхідні матеріали і вони будуть подані на чергове засідання правління фонду. Минулий 2017 рік був для страховиків області періодом суттєвих змін. Вони робили все для того, щоб реорганізація двох соціальних фондів жодним чином негативно не позначилася на своєчасності надання державних соціальних гарантій застрахованим особам. Завдання 2018-го – ще більше наблизити послуги до людей. Кошти є і будуть, і на сьогодні наш бюджет затверджений Кабінетом міністрів для того, він набагато більший буде, чим в цьому році, тому що і вартість путівок, і вартість одного ліжкодня збільшилась рішенням правління, якщо людина знаходиться в санаторному закладі чи на реабілітації. І, звичайно, ми сьогодні будемо велику роботу проводити. Є завдання голови адміністрації, щоб частина коштів оставалась в нашій області. Тобто санаторні заклади,
це санаторії-профілакторії. Ми будемо все робити для того, щоб час і учасники АТО, і потерпілі могли, не всі зможуть виїхати за межі області, щоб час коштів оставляти на оздоровлення, на реабілітацію в тих закладах, які, можливо, при обласній лікарні, при кардіологічному диспансері. В майбутньому це планується виділити кошти в області для того, щоб надати такі послуги далі в своїй області.